бля. Едь дальше. Давай. Алло. С собаками погуляйте, пожалуйста. Куда ты едешь? Куда? Куда? Тут двойная сивая, да, да. Вот там круг впереди. И там. Не замовлення цієї мережі відправте код 11 на номер 50. Аварійне відео записується. Аналітика і прогноз найцікавіших спортивних подій в програмі «Будь у спорті». Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет». Будь всередині гри. Радіо Майя. Promise you. Tune in to 100.5 FM. Аварійне відео записується. Down the laser pound, the ease up, speed up, the ESO, treat the ESO.